Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про вакцинацію від коронавірусу в Дніпропетровській області. В нашій студії заступник директора департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації Олексій Григорук. Олексій Григорук, заступник директора департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації, лікар-нейрохірург, кандидат медичних наук. Завідував відділенням нейрохірургії обласної психіатричної лікарні. Очолював міську лікарню номер 15. Понад 7 років працював начальником медичної служби при Дніпровської залізниці. Керував роботою 20 лікарень та майже 40 поліклінік. Очолював міський департамент охорони здоров'я. Хобі – плавання, полювання, риболовля та настільний теніс. Олексію, вітаю вас в нашій студії. Вітаю, Тетяно. Зараз хобі ще одне. Яке? Коронавірус і вакцинація. Отже, сьогодні ж будемо розмовляти якраз про вакцинацію від коронавіруса. Тож, в лютому в Україні стартувала вакцинація. І на сьогодні, на якому етапі Дніпропетровщина, скільки людей вже вакциновано? Ну, ви знаєте, ми виконуємо накази Міністерства охорони здоров'я, як департамент охорони здоров'я. І з перших кроків, а це була така каскадна кампанія з поступовим збільшенням, покроковим збільшенням кількості стаціонарних пунктів щеплення, мобільних бригад, а зараз вже і кількості вакцин і різних продуктів вакцин. Ми поступово, крок за кроком, нарощували темпи вакцинації. Зараз вже вакциновано 79 218 осіб трьома видами вакцин. На території Дніпропетровської області зараз працює три вакцини – AstraZeneca, CoronaVac і Pfizer чи Comirnaty. То я скажу, на фоні вакцинальної кампанії в Україні Дніпропетровщина займає перше місце. От перше з усіх областей, так? З областей, так. Да. Нас випереджає тільки місто Київ, але це окремий мегаполіс. А те, що стосується областей, ми займаємо перше місце. За нами йде Львівська область, так, наступає на п'яте, але вони позаду. Олексію, а скажіть, будь ласка, зараз вже отримують друге щеплення проти коронавірусу на Дніпропетровщині? Так, да, я маю на увазі напам'ятати всім, що вакцина AstraZeneca чи Covishield, яка почала працювати, термін другої вакцинації 12 тижнів. А Pfizer, яка також ми виконували Comirnaty, це 21 день. І вже і Comirnaty, і CoronaVac почали щеплювати другу дозу. Так, CoronaVac вже друге щеплення отримали 1105 осіб, а Comirnaty Pfizer – 2146 осіб. А скажіть, якщо перше щеплення отримала людина AstraZeneca, наприклад, да, то друге щеплення вона теж буде отримувати AstraZeneca? Так, да, тим самим продуктом. Тому ми чекаємо поступово, поступають нам вакцини з Києва, з центру, на наш центральний склад. І в залежності від того, яка вакцина, якою вакциною щеплювалася людина, ми продовжуємо вакцинальну кампанію. Чи достатньо на сьогодні вакцин? Ну, наше завдання – виконати два щеплення для людей усіх категорій. Зараз вакцини, ну як достатньо, вона поступова. По мірі того, як вона поступає нам на склади, і ми плануємо вакцинальну кампанію. Тому ті плани, які в нас є, на ці плани вакцини достатньо. Але взагалі по Україні зараз десь біля мільйона людей щеплено, то бажання таке і завдання таке – вакцинувати 60-70% людей. Тобто нам треба вакцинувати 30 мільйонів.
десь біля цієї цифри населення України для того, щоб досягти колективного імунітету. Ви вважаєте, на вашу думку, варто було б прискоритися, якби була вакцина, можливо було б робити більше щеплень, наприклад, кожного дня чи ні? Ну, можливо було б якийсь інший формат, але це вже для себе планує Міністерство охорони, а ми виконуємо завдання. Тобто ви працюєте за дорожньою картою, так? Ми працюємо, так. Дорожня карта – це такий наказ Міністерства охорони, який послідовно розказує, який крок зараз ми робимо, яку цільову групу ми зараз вакцинуємо, яка наступна цільова група, і яка вакцина для цієї чи для тієї іншої цільової групи. От давайте поступово, на якому етапі зараз Дніпропетровщина? Кого вакцинують саме зараз? Зараз ми вакцинуємо, ми відвакцинувалися AstraZeneca, мобільними бригадами, вакцинували в першу чергу медичних працівників ковідних баз і взагалі працівників ковідних баз, екстрену медичну допомогу та мобільні бригади. Потім вакцинували військових, які йдуть в зону ООС, частково МЧС і таке інше. А зараз, по завершенню вакцинальної сесії чи кампанії першої партії вакцини Pfizer, ми щепили дома-інтернати закритого типу, будинки-інтернати, де люди похилого віку і маломобільні. Також на пунктах щеплень ми вакцинували вакциною CoronaVac, маломобільних людей на дому, і вже почали другу дозу коронаваком і Пфайзером. Тобто ми зараз на етапі ревакцинації вакциною Pfizer і коронавак. Зрозуміло. Тобто кожна окрема вид вакцини для окремої групи, групи людей. Ну, я розумію так, що вакцини ще, м'яко кажучи, недостатньо в країні. Йдуть перемовини, йдуть закупівлі. Є така міжнародний напрямок COVAX – це гуманітарна допомога вакциною безоплатна. Нам поставляють і за державні закупівлі, і за ініціативою COVAX вакцину. І як буде велика кількість, можливо, темпи будуть більш рішучими. Але зараз, маючи ту кількість доз, яку нам дають, ми і плануємо на більш уражені групи населення. Зразу були це медичні працівники, військовослужбовці, тобто критичні такі категорії населення України. Потім будинки-інтернати з людьми похилого віку, що вони найбільш уражені коронавірусною хворобою. І так далі. Олексію, існують два шляхи вакцинації – мобільні бригади або стаціонарні пункти. Скільки їх і як вони працюють? Ну, це кажуть, можна сказати, дві платформи вакцинації. Мобільні бригади створені для того, щоб вакцинувати організовані колективи. Ну, от ми щеплювали військових, в Черкаському в селищі. Це організований колектив, де зібралися там 300-500 військовослужбовців, які йдуть в зону ООС. І ми їх щеплювали мобільними бригадами. Мобільна бригада виїжджає? Виїжджає на місце до людей, які зібралися в одному місці. Це любі організовані колективи. А пункти щеплення – це для людей, які на території. Для місцевих мешканців. Для місцевих мешканців, які заключили декларацію з сімейним лікарем або не заключили декларацію. Вони також мають право вакцинуватися. Вони мають можливість прийти в пункт щеплення, а стаціонарних пунктів щеплення в Дніпропетровській області 204. На території Дніпра зараз працює вже 30, а може бути 64 пункти щеплення. Тобто буде збільшуватись кількість? Вони готові. Вони готові. Лікарі, медичні працівники навчені. Є умови для зберігання вакцини, є умови для виконання вакцинальної сесії. Тому буде кількість вакцини, ми готові приймати і робити щеплення тотально більше і більше населення для того, щоб досягти колективного імунітету і
зашкодити розповсюдження коронавірусної хвороби. Зрозуміло. Яким чином краще записатися на вакцинацію? Любим чином, ваше бажання, ви можете прийти до сімейного лікаря, ви можете звернутися до додатку «Дія», стати там на чергу і чекати своєї черги, вона підійде обов'язково. Чи зателефонувати в колективний центр, в кол-центр Міністерства охорони здоров'я. Ну, організовані колективи звертаються до департаменту охорони здоров'я чи до центру здоров'я. У нас є обласний центр здоров'я, який також збирає інформацію. Ми формуємо списки, ми плануємо графіки вакцинації на тиждень, на два тижні і так далі. Тобто людині попередньо перетелефоновують і кажуть… Да, якщо вона висказала бажання, вимовила своє бажання, лікар про це знає, підходить черга цієї групи. Ну, наприклад, було зразу 80+ вакцинували, потім 65+ людей. Якщо це буде молода людина, значить трохи пізніше, четвертий-п'ятий етап дорожньої карти. Її знайдуть, і вона зможе прийти і вакцинуватися. Які є протипоказання до вакцинації? Протипоказання прописані, ну, про них знають і пункти щеплення, і мобільні бригади. І з кожним пацієнтом зустрічається лікар, він збирає анамнез цього пацієнта. Якщо є протипокази, лікар відстороняє від вакцинальної сесії. Висока температурна реакція в день щеплення. Якщо більше 38-38,5, то не бажано робити вакцинацію. І ну, дуже виражені алергічні якісь реакції ну, на якісь білкові препарати. Можливі реакції, які можуть відбуватись після щеплення? Ну, були реакції десь 15-20% щеплених однією з вакцин. Це і було і підвищення температури, таке ломота, якесь недомагання, таке. Але це нормальна реакція. Але це нормальна реакція, так? Да, це імунна реакція на вакцинальну. Навіть було і підвищення температури, да, після цього. Це нормальна фізіологічна реакція. Так кажуть наші вірусологи, інфекціоністи. А чи може взагалі вакцина з'явитися у вільному просторі? Продажа в аптеках. Зараз давайте зазначимо, по-перше, те, що вакцинують безкоштовно. Так. Це головне, що громадяни України розуміють, повинні розуміти, що вакцинування безкоштовні, безоплатні і ніяк по-іншому не може бути. І я не бачу можливості зараз появи вакцини в продажу там, в аптеках чи на руках. Вона поступає тільки під контролем держави, закупівлі за бюджетні кошти. Якщо це гуманітарна допомога, також під контролем держави і Міністерства охорони здоров'я. Тому немає можливості зараз купити вакцину. Треба тільки дочекатися своєї черги. І навіщо тратити свої гроші, якщо ви отримаєте безкоштовно? Звісно. Вакцинація яким чином проходить і чи всі погоджуються вакцинуватись? І чи збільшується тих кількість таке, да, людей, які правильне питання, тому що на початку вакцинальної кампанії в лютому місяці було дуже багато підозр на вакцинацію, на вакцини. Було багато міфів, було міфів, також. Було багато питань. Люди з недовірою такою дивилися на це, не звертаючи увагу, що стаціонари наші були перевантажені, лікарі перевантажені, хворих було багато на ковідних наших стаціонарах, багато, на жаль, смертей, але люди з недовірою ставились до вакцинації. Давайте зазначимо, що смертей саме через те, що людина хворіла. Хворіла, так. Да. Я і кажу, що із-за COVID-19 ну, були дні дуже, дуже велика кількість смертей. От, тому ну, зараз у нас на протязі пандемії до 4000 осіб загинуло, на жаль. Ми на всі наші сподівання, наші зусилля реаніматологів, інфекціоністів,
пульмонологів, експертів. Але настільки підступна ця хвороба, що загинула багата кількість людей. І люди виражали недовіру до вакцинувальної кампанії. То зараз, через 2-3 місяці, кількість бажаючих вакцинуватися збільшилась. Вони самостійно вже телефонують, організовані колективи записуються, дають інформацію на нашу електронну адресу. Я бачу, що інтерес до вакцинальної кампанії збільшився, і це дуже добре. Олексію, а яка ситуація зараз з захворюваністю саме на сьогодні в області? Зменшується кількість захворювань? Ну, так, згідно з статистичним даним, ми були на третій хвилі. Да? Ви бачили, що ми були на грані локдауна, там були багато областей в красній зоні, в помаранчевій зоні. Дуже близько були до них. Да, ми були дуже близько, і це залежало від кількості стаціонарних хворих, кількості хворих на кисневозалежних хворих, кількості смертей, кількості обстежених ПЛР-методом. Зараз є якесь пом'якшення, але я навіть хвилююсь це казати, хай воно так і буде. Зменшилась і кількість стаціонарних поступлень в стаціонари і кількість смертей також. Олексій, є стабілізація процесу і навіть покращення ситуації. Раніше отримували щеплення навіть молоді люди, от буквально місяць тому, залишковими дозами вакцин. На сьогодні, наскільки я знаю, то це припинили. І... Ну, ви, мабуть, маєте на увазі дорожню карту, коли, розумієте, кожна вакцина є свою розфасовку. Ну, AstraZeneca – це флакон на 10 доз. І якщо 10 людей, пацієнтів є для вакцинації, тоді ми флакон відкриваємо і вакцинуємо. Але буває так, що дві людини проти покази, чи відмовились. Чи це виявляється вже, да, в день вакцинації, так, може, да, бути таке. То що робити, щоб не пропала доза, що для нас вона безкоштовна, для держави вона стоїть грошей, ми маємо можливість щеплювати людей. Звернутися до загального переліку. До загального, так. Да. І навіть було в дорожній карті прописана вакцинація публічних осіб, там депутатів, там якісь дуже заслужених людей, майстрів спорту. Там, і... Ви знаєте, навіть журналісти були в цій категорії, і я, да, як, да, журналістка, да, записувалась на сайті облдержадміністрації. Да, але причому нам казали, що, щоб вони були старше 65 років. Ну, правильно це чи неправильно, це вже Міністерство охорони вирішує. Ми розуміємо так, що вакцина не повинна пропадати. Ні одна доза, кожна доза повинна дійти до свого пацієнта, тому що це захист від коронавірусної хвороби. Тобто зараз можемо зазначити навіть молодим людям краще записатися на вакцинацію і почекати, да, і чекати своєї черги. Черга можливо, підійде, вона й, да, настане трохи швидше, ніж є. Олексію, а зараз, от, наприклад, на сайті облдержадміністрації, давайте ще зазначимо, що є інформація така, як вакцинація, що треба знати, міфи про вакцинацію, де вони пояснюються, чому це міфи. Чому хочеться торкнутися цього питання, бо, наприклад, навіть мої батьки мені присилали такі повідомлення, такі посилання, там, де дуже багато міфів про саме вакцинацію. Давайте от саме зазначимо, де людям краще брати офіційну інформацію і не звертати увагу на якісь фейкові новини. Ну, я б не радив звертатися до інтернету, до Фейсбуку, де бувають зовсім... До ненадійних... Ненадійних сайтів. Сайтів, так, так, так. А звертатися до сайтів офіційних, таких як сайт Департаменту охорони здоров'я, сайт облдержадміністрації, є сайт Центру громадського здоров'я нашого обласного і сайт Міністерства охорони здоров'я. І на всіх цих істочниках є інформація офіційна, перевірена, яка, ну, співпадає з протоколами міжнародними і яким можна довіряти. Олексію, ще на сайті облдержадміністрації от є така інформація, що понад
1500 медиків Дніпропетровщини, які перехворіли на коронавірус, вже отримали обласну допомогу. І, наскільки я розумію, ця допомога, вона теж видається поступово. І кожен медик, який перехворів на коронавірус, може подати інформацію необхідну, необхідні документи, отримати саме цю допомогу. Розкажіть, да, будь ласка. Це правда, це ініціатива обласної державної адміністрації. Ага, тобто це ініціатива саме нашої області? Нашої області, так. Да. Губернатора області і нашої обласної державної адміністрації. Я не знаю, не буду казати про інші регіони, але це такий добрий плюсик, ну, для наших медичних працівників. До речі, скажу, що ризикуючи своїм життям, своїм здоров'ям, на жаль, 35 медичних працівників, лікарів, наших друзів, наших колег загинули від коронавірусу. Навіть деякі головні лікарі ковідних баз. І ми... Жахлива ситуація. І тому, безумовно, там держава через Національну службу здоров'я України фінансує заробітну платню людям, які працюють безпосередньо з ковідом. Але ну, те, що ініціатива обласної державної адміністрації – це великий плюс. Є комісія створена при облдержадміністрації. Саме яка займається цими питаннями? Так, і я член комісії, так. Да. Вони на цю комісію поступають заяви від медичних працівників, від директорів чи головних лікарів ковідних баз, де захворіла людина, медичний працівник чи просто працівник. І ми розглядаємо, чи є зв'язок безпосередньо. Тобто проводиться таке невеличке розслідування, так би мовити. Так, так, так. І потім ми досягаємо висновку, і людина зможе отримувати, якщо це доведено, людина отримає матеріальну допомогу. Олексію, скажіть, будь ласка, от є така онлайн-мапа пунктів тестування на COVID-19, в якій зазначено місця там, де можна протестуватися, так? І зараз тести роблять безкоштовно всім, чи ні? Яким чином? Ну, якщо є показання для тестування, у нас зазначені, я не знаю онлайн-мапу, тому що зараз велика кількість і частних лабораторій, яка виконує тестування. Звісно, приватні лабораторії. Так, да, приватні лабораторії, там вони обладнані, да, і оплатне тестування, тому вони займаються також діагностикою. Але ті лабораторії, які у нас, бюджетні, це лабораторний центр, лікарня, лабораторія лікарні Мечникова, лабораторія центру соціально значущих хвороб, лабораторії в місті Кривий Ріг, ну, таке інше. Це я кажу про лабораторії, які проводять полімеразну ланцюгову реакцію ПЛР-тесту. Тобто і ПЛР-тести, і швидкі тестування. Швидкі тестування, швидкими тестами ми забезпечуємо ковідні стаціонари. І безкоштовно, якщо хворий поступає в такий стаціонар, є можливість провести швидке тестування для того, щоб зняти підозру чи навпаки. Про захворювання на COVID-19. Зрозуміло. Олексію, а скажіть, будь ласка, можливо, повторимося, скільки вже лікарів отримали другу вакцину? Вже... Про лікарів я не можу сказати. Я сказав цифру... На загальна цифра. Да, загальна цифра другу вакцину. CoronaVac 1105 людей отримали, а Pfizer 2146. Але ж, в принципі, оскільки одразу... щеплення проводилися серед лікарів, то, напевно, серед... Ну, зараз цих... дивіться, AstraZeneca чи Covishield китайська, індійська, яку отримували 12 тижнів тому, зараз вже підходить термін другої вакцинальної сесії. Угу. Тому, ну, десь кінець травня ми починаємо вже вакцинувати другою дозою AstraZeneca. Це буде велика кількість. Covishield та AstraZeneca 35 499 осіб щепилися в Дніпропетровщині. Тому ця цифра зросте в рази. Тобто саме зараз чекаємо, да, того, що будуть надаватись нові вакцини поступати. Ну, до речі, і да, буде прискорюватись процес щеплення. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, а сьогодні був селектор Віктор Ляшко, проводив
заступник міністра охорони здоров'я, то нам було сказано, що в кінці травня будуть надходження вакцини AstraZeneca і камернаті Pfizer, і також і CoronaVac. Тобто три вакцини будуть і далі працювати на Дніпропетровщині. Це дуже добре. Будемо чекати, щоб збільшувався імунітет. Щоб збільшувати, да. І щоб зняти маски, і щоб відійти від цієї зарази, яка нас всіх дуже-дуже засмучує. Так, згодна з вами. Чекаємо на це. Дякую вам за те, що сьогодні прийшли до нашої студії, розповіли про вакцинацію від коронавірусу. Будьте здорові, да, і вакцинуйтеся, бо ми цього варті. Навзаєм. Дуже чекаємо черги. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. Будьте здорові! На все добре!